Друзі, вітаю вас на Сейшені. Давненько ми з вами не бачилися і нарешті перший випуск нового сезону. Я почну з наступного вступу. Є така думка у деяких колег по Ютубу, що ігровий напрямок україномовний на Ютубі доволі складно розвивати, особливо з кількості підписників і так далі, або це потрібен великий час, або якась унікальна подача, яка може тебе відокремлити від колег у форматі подачі у відео. А особливо багато хто каже, що летсплей – це взагалі мертвий жанр в україномовному Ютубі. Сьогодні в мене є гостя, яка на своєму прикладі показала, що це все міфи, і насправді все можливо, тому що вона, якщо не помиляюся, близько за 2 роки своєї активної діяльності в крієторстві змогла навколо себе побудувати спільноту у розмірі близько 200 тисяч підписників, навіть більше, наскільки я пам'ятаю. І не просто підписників-глядачів, а лояльну аудиторію, яка її підтримує не тільки в онлайні і в контенті, а і офлайн зустрічах. Тож, друзі, сьогодні у нас в гостях Ніка Каруза. Вітаю! Привіт! Рада бачити. Як завжди, починаємо з самого базового для глядачів, які, можливо, ще не знайомі з твоїм контентом або з тобою, як в крієторстві. З чого почалось з самого початку? Як прийшла ця думка почати створювати контент? Ну, насправді, я все життя цим займаюся. Реально, мабуть, з самого дитинства це починалося з того, що я дуже любила монтувати. Я в дитинстві навіть любила робити всякі едіти. Ще, боже, як же ця програма називалася? Типу, на Вінді. Movie Maker? Так, я на Movie ще робила там різні едіти на YouTube. І я з самого початку це любила, і я і працювала вже, коли дорослою стала, я вже працювала, також робила контент. І в принципі, у мене завжди були думки, що я б хотіла якось щось робити на YouTube. Що саме, я не знала. Пробувала різні штуки. У мене ще друзі до сих пір там згадують, ти ж, по-моєму, щось там про спорт типу робила. Я так, забули. Навіть так? Навіть так, я кажу, так забули. Це етап мого життя, я багато чого пробувала. Ось, і в один день я просто вирішила, навіть не казала ні чоловіку, нікому, от хочу спробувати про ігри. Хоча я розуміла, що... Ну, як розуміла. Я думала, що це нікуди не піде. І просто от вирішила отак от втиху почати робити відео без обличчя. І я зрозуміла, що мені це дуже-дуже подобається. І саме ігри, тому що я багато де пробувала, а от ігри – це от таке от все життя зі мною, от такий задротик самого дитинства. І все, і почала робити, і... В один момент чоловік запропонував, каже, чому б тобі не показати типу своє обличчя? Я кажу, ну давай спробуємо. Ось отак от. Робота, яка ти казала до цього, була пов'язана з контентом. Ти займалася монтаж, чи ти знімала щось? Що я тільки не робила? Взагалі у мене більший мій досвід – це я взагалі копірайтер. Я більше 5 років працювала копірайтером і... Взагалі писати тексти, писати якісь сюжети, і взагалі там історії якісь писати. Це от таке от моє, скажімо так, професійне. Ось, потім я працювала. Мені за це платили, я працювала ведучою, розказати. Звісно, це там нічого професійного. Але так, і це також були відео на YouTube. Ось, але це було в магазині. Ось там про настолки різні і тому подібне. Ось, оцим займалася. Настолки, до речі, окей, ігровий напрямок, відеоігри, це тобі відлунюється, тому що ти цим захоплюєшся. А от ти був час, коли ти працювала з настільними іграми. Настолки не зачепили тебе, чи все ж таки є в тебе цей напрямок, і, можливо, в перспективі ти і це б якось презентувала глядачам? Ну якби я їх люблю, але я не думаю, щоб я їх прямо от презентувала, наприклад, як я летсплеї роблю, там робити, наприклад, ще контент про настільні ігри. Це так, знаєте, там в колі, з друзями, отак от, да. А контент, мабуть, ні, не так лежить дуже. А ось стосовно летсплею. От коли ти починала особистий канал, чому саме вибір пішов в сторону летсплею? Бо зазвичай більшість блогерів починають там з оглядів відеоігр або з новинного напрямку, бо він, в принципі, не те, що фастфудний в плані погано, а швидкий контент, що дуже швидко можна його робити, є новини. Завжди є про що. Так, є завжди про що. І плюс менше часу, тому що тобі не потрібно проходити гру, щоб зробити огляд, тобто це швидкий контент. І чому тоді ще не стріми? Якщо от ми вже граємо в гру і ти будуєш на цьому контент, чому не стріми, а саме записи? Ну, взагалі, я не відрізняюся від інших. Я також почала робити огляди, просто там розказувала про ігри, але в один момент я почала тестувати.
що мені подобається, що я хочу робити, тому що я на початку, чесно, не знала. Отак от, коротше, буду робити, там як зайде, не зайде. І в один момент, боже, а що ж я перше зробила? Чи Hogwarts Legacy, чи грав про головоломки, сторітелінг. Щось залетіло в Тіктоці. Я от просто вирішила, кажу, я хочу просто зробити летсплей, спробувати. І воно зайшло, і я зрозуміла, що, боже, який же це класний формат. По-перше, ти не мучаєшся з текстами. Коли вже більше 5 років ти ці тексти пишеш, вже погано від них стає. Це факт. Чесно. Ось. І я побачила, що я можу. Тому що насправді хтось може казати, наприклад, що летсплеї ти там сів, собі клоунаднічаєш на камеру. Насправді імпровізація, вона дуже забирає багато енергії, тому що я ж можу як летсплеєр просто сидіти там мовчати, наприклад. І, звісно, є люди, яким подобається, коли просто там приходять практично без слів. Але також треба вміти імпровізувати, на ходу якісь жарти, якось цікаво коментувати, щось я там постійно розказую. Ось. І мені зайшло, мені сподобалося. І я вже далі продовжила робити, тому що я побачила також, є відгук саме на мій такий формат. Тому що, я думаю, мабуть, до цього прийдемо, але я монтую. Я не просто записала і закинула. Все 3 години без нарізки. Я монтую меми, звуки, монтаж. З приводу стрімів, я тривожник, я боюся. З записом легше, тому що ти маєш великий контроль. Ти монтуєш, все, що тобі там потрібно, виріжеш, при монтажі щось, якусь інформацію хочу сказати, додам. Стріми – це складніше. Хоч у мене і виходить, але мені, я пам'ятаю, перші стріми, я вирішила спробувати, чому б ні. Всі роблять, я також, чого б ні. Дуже страшно було, дуже страшно. Я прям боялася. І до сих пір, як би я не хотіла і не старалася регулярніше це робити, не виходить. Постійно щось мені не дає, чи я там десь забоялася, думаю, ні, так, сьогодні ні. Тому так. З особистого досвіду я теж якось свій час намагався записувати летсплеї, і Ніка каже реально, що імпровізація, коли ти сам вдома граєш, і навіть граєш гру для огляду, ти мовчки граєш і собі фіксуєшся на гру. А ти маєш розуміти, що ти маєш умовно спілкуватися з глядачем, який теоретично може це споглядати. І не просто давати якусь емоцію, а, напевно, коментувати кожну дію, що відбувається. Це складно, тому що тут потрібно постійно мати такий умовний розфокус. Не тільки дивитися на гру, але ще якось умовно спілкуватися з глядачем, який потенційно дивиться. Якщо, наприклад, стріми, то тут багато що залежить від комунікації глядачів, які завітали на стрім, то ти, по суті, відповідаєш на взаємодію. Тому, чесно, я коли спробував один раз записати летсплей, для мене це було набагато складніше, ніж огляди, ніж стрім. Якось так. Навіть ніж стрім? Навіть ніж стрім. Ух ти, прикольно. Як можна так спрогнозувати, дати умовний коментар на якусь дію грі, яка теоретично може виникне питання у глядача, який споглядає цю механіку. Я не знаю. Ти так прямо аж з глибини. Бо воно так є. Ти в процесі, коли ти граєш ігри, ти постійно кажеш реакцію на дію, яка відбувається, або емоція, яка в тебе. І плюс ти одразу проговорюєш, так, наступний крок я буду робити то-то-то, а значить ми зробимо те-те-те. Тобто в тебе йде процес розмірковування, що ти будеш робити, щоб вирішити якусь задачу, яка є в грі. Плюс емоційна складова твоя реакція, і плюс все рівно комунікація з потенційним глядачем. І при всьому цьому тобі потрібно ще фокусуватися на гру і зорієнтуватися, що відбувається. Так. При тому, що ти вибираєш ігри, які доволі динамічні. Там не завжди є моменту такого релаксу, що ти спокійно собі щось робиш. 100%. І якраз підходимо до наступного питання. Вибір гри, контенту. У тебе є якийсь напрямок, який дуже тобі подобається жанровий, і його більше в тебе? І чи все ж таки це більше експеримент? Вибір самого проєкту, який ти граєш? Тут треба дивитися в розрізі того, що мені подобається і що подобається глядачам. Тому що, коли заходиш на мій канал, очевидно, воно видно, що привілюють такі жанри, як взагалі інді-горор, симулятори смішні і взагалі такі ігри, смішні, скажімо так. Я взагалі
Скажу так, що інді-горори – це, навіть, мабуть, горори – це не найулюбленіший мій жанр. Чесно, я їх боюся, і почати їх знімати було на канал, це було експериментом, навіть таким челенджем, щоб доказати собі, так, Ніка, все, зберися, типу, досить уже боятися. У мене там, знаєш, меми якісь там, коли ти там дивишся, як хтось грає в горор, а потім сам качаєш цю гру, тільки меню відкривається, так, ой, ні, все видаляю. От у мене таке, прям, мені в меню було страшно заходити. І я навіть коли дивилася летсплеїв, бо я сама люблю дивитися, як хтось грає в горори. І я сиділа, і там якась гра складна, там хтось, от я не люблю, коли там за тобою якісь монстри-маньяки бігають, тобі ще щось треба збирати, ти постійно в напруженні, в стресі. І я кожен раз так в голові думала, ой, як добре, що це він грає, і я не на його місці. А зараз я так, вау, тепер я на його місці. Що я люблю? Звісно, я більше люблю симулятори, бо це мої улюблені жанри, які я вибираю сама собі пограти. Ці ігри, які я собі купляю в колекцію, там граю поза каналом. Це от якісь такі смішні симулятори. Там останній ми зараз граємо на канал, що мені дуже подобається, що такий гарний відгук від аудиторії. Це будування аквапарку, ну така залипальна гра, мені дуже подобається. Інді-горори – це, я також їх люблю, але це те, що більше просить аудиторія. Я йду на такий компроміс, тому що я розумію, що у нас стосунки, ми йдемо на компроміс. І дуже-дуже приємно, коли я бачу, що гра, яку я суто вибрала, от яку от я хочу, там навіть не рекомендували, наприклад, от я хочу. Це от собі для душі. І я там, окей, воно не набере переглядів. Окей. Це до речі, мабуть, це зараз найпопулярніше по переглядам відео на каналі. По-моєму, там 1800, що вже крейзі. Що? Покупець не завжди правий. Це за це маєш на увазі? Що? Покупець не завжди правий називається? Так! Ця гра – це просто от... Це, мабуть, один з перших не інді-горорів. Я так спочатку там тільки інді-горори, я думаю, так, я хочу так трішки якогось розслаблення. Там прям, бо ми тоді грали дуже часто Chilla's Art ігри, Пірстуфезом. Вони дуже давлять, гнітять, і ти коли пограв, і ти просто сидиш так, вау, мені треба відійти, така тема. І хотілося щось такого, давайте трішки встряхнемося, розважимося. І я просто знаходжу цю гру, мені настільки сподобалося в неї грати. Я ще тоді працювала в саппорті, мені прямо воно так відгукнулося. Так, зараз я їх всіх поб'ю. І мені дуже сподобалося монтувати, я там... Просто багатецько різних мемів. Насичена, класна гра, вона смішна. І тут я бачу, вона заходить. Я думаю, це те, для чого я це все роблю. Це дуже круто, коли щось, чим ти гориш, воно заходить, воно подобається. І от до сих пір це якийсь, не знаю, якийсь подарунок долі, чи що це таке. От дуже круто. А от стосовно жанру горори, ти кажеш, що ти дуже боїшся. Угу. Як зараз ситуація? Бо є такий момент, як насичення контентом, і з часом, якщо ти велику кількість споживаєш відповідного контенту, притуплюється трошки цей поріг якогось сприйняття страху. У тебе зараз воно зменшилось, чи все ж таки це залежить від проєкту? Може бути проєкт, який сам по собі дуже лякливий, і незалежності від надивленості, скажімо так. Притупився. 100% воно таки працює. Чим більше граєш, тим я вже так можна сказати, там на автоматі вмикаю. Погнало, вже там буде. Я вже не думаю, якщо раніше я там, боже, там вона така страшна. Там я думаю, а які там можуть бути скрімери, там цей. Зараз вже погнали. Що там не було, погнали. Але є така штука, як, от, наприклад, скрімери. Вони, як би ти вже не звик до них, вони все одно можуть налякати. Бо це спонтанність. Так, спонтанність, рефлекси, ми реагуємо, навіть якщо ми там, вже не знаю, взагалі нічого не боїмося, все одно там різкий якийсь звук, він тебе лякає. Окей, а тепер стосовно саме вайбу каналу. Велика кількість креаторів зачасту формують якийсь стиль, як і в візуалі, так і в загальному вигляді каналу. Це не тільки ми кажемо про шапку, про там, можливо, шаблонні обкладинки, які можуть повторюватися в випусках, але зі змінною якоюсь частиною. А також як себе позиціонує креатор у відео, як вдягається, як вітається. Як завжди, ви всі знали, там, як Лера каже, а ви з вами Лера, це як фішка її, або там, дай Боже, олбой. В тебе які є свої фішки, які от саме твої особисті, по яким одразу зрозуміло, що ми потрапили до каналу до Ніки. І візуальний вайб. От як ти бачиш себе в контенті, от як от такий візуальний продукт?
Ну, в мене немає якоїсь фрази, хоча вона у багатьох є. Немає фрази. І я, от коли починала робити контент, я хотіла від цього відійти. Мені самі, ну, особисто не дуже подобається. Я от зразу там в гру якийсь можу гачок там в інтро сказати. Мені здається, я одна з перших привнесла інтро на початку якийсь смішний момент. А візуально, якщо так подумати, у мене на кріслі є шапка з маскою Ніколаса Кейджа. І він уже така... Притом багато хто не знає, що це саме Ніколас Кейдж, бо він такий трішки викривлений. Розтягнутий. Розтягнутий, смішний. Але так, він уже... От у мене вже 2 крісла змінювалися. Я його... От він став от частиною. І я пам'ятаю, я навіть його забрала на декілька відео. Мені так прям, де Ніколас Кейдж? І у мене взагалі, мабуть, От правильно, я так подумала, що насправді, що у мене не просто летсплей, от якщо я описую, наприклад, там свій контент, у мене цілий всесвіт. Це от відголоски такого мого копірайтингу, тому що от я люблю придумувати, і от у мене цілий всесвіт, я люблю придумувати якихось персонажей. У мене є Жерар, який у нас з'являється в формі кажана кожен Геловін, і в іграх з'являється, і от з останніх це Баба Оля, ну прям капець також любов каналу. Мабуть, ось такі от фішки. От візуально це точно, що Ніколас Кейдж, Жерар. От. Чи можеш ти пригадати якийсь конкретний випуск, який для тебе був дуже сильно тяжким у форматі запису, підготовки, або гра, яку ти от грала, і вона просто максимально тобі була неприємна, але все ж таки ти зробила цей контент. Гра, яка сподобалась, ти вже казала безпосередньо, це клієнт не завжди правий, чи клієнт не правий? Клієнт завжди не правий. А от в переліку твого плейліста летсплеїв, які зроблені, який випуск для тебе був саме таким тяжким? Тут можна взяти практично будь-яку гру чи ласарт, насправді. Вони всі дуже важкі. І це гра The Kidnap. В принципі, всі мої відео, ну, вони по складності однакові, по монтажу також однакові, немає там якоїсь, яка там прям легша. А от по тематиці це дуже було складно. Там була одна частина, але вони такі достатньо довгенькі. І оцей The Kidnap, там такі тематики. В чому складність була? Такі теми, вони викликають дискусію. І у мене одна думка, у когось інша, хтось не згоден, хтось згоден. Було складно, і для мене складні ігри, де я в результаті там в кінці плачу, були такі, коли не можеш стримати емоції. От з цією грою, я пам'ятаю, я це навіть підрізала, такий типу секретик. Я розумію, що я не можу вже стримувати сльози. І я там зробила паузу, поплакала, бо дуже багато емоцій таких, і продовжила грати. Коли там кажуть, давай більше чіласарт. По-перше, вони зараз нічого не створюють, це по-перше. І я бачу, що тренд таких ігор, яким вони хайпують. От була гра, я також знімала на канал, як же називається? Якось Містер Редфейс? Щось таке. Не знаєш? Ой, там, я не буду там спойлерити казати, там теж, я в фільмах таке не люблю. Тут в іграх, і вона дуже так завірусилася, і це дуже-дуже складно. Ось. І дуже складно таке публікувати, тому що ти, коли публікуєш, ти задумуєшся, вау. Це, дуже тригерно. Але потім дивишся, всі публікують, всі різні теми треба показувати. А з приводу того, що більше чілас арт, я не знаю, як іншим, мозок уже запам'ятав ці емоції, коли я думаю про якусь таку подібну гру на таку тематику, у мене вже фізично йде такий стоп, ой, не знаю, а готова я знову поплакати, готова я знову це зняти. Тому і прийшли на канал, мабуть, більше смішних ігор якихось, щоб була оця розрядка. Тому що вона всім потрібна, і мені, і тим, хто дивиться. Зрозумів. Таке питання. Як ти готуєшся перед записом? Саме вибудовувати той настрій і вайб, з яким ти виходиш безпосередньо на камеру. Це в тебе просто автоматично включається? Включається камера, я там, друзі, вітаю вас на сесії, умовно. Що в тебе є якийсь там, умовно,
музику ти включаєш, щоб якийсь настрій взяти, драйвовий, можливо, якісь напії, смаколик, то, що тебе підіймає, бадьорить, і така, оп, зараз ми пройдемо цю гру, запускаємося. Або, можливо, є якась там традиція в розкладі, що ти знаєш, що ти більш активна або емоційна в якийсь період часу в день, і тоді тобі варто записувати в конкретний період часу. Ну, насправді це достатньо рандомно, тому що я навіть от коли починав, це, до речі, погана звичка, треба б якийсь графік, особливо зараз, коли я там уже, у мене немає там другої роботи. Ну, як вона тоді була перша. Але взагалі я починала, я дуже довго працювала типу 2 на 2. Угу. І мені приходилося якось максимально в такі рандомні якісь моменти знімати. І я зараз до цього звикла. Це такий прям рандом. О, хвилинка є, погнали. Але, звісно, по ритуалам, ну, у мене цілий ритуал – це нафарбуватися. От я так себе як налаштовую, так, все. Типу, уже я не там в піжамці там заспана. Так, зібралися, типу, зараз будемо знімати. У щось вдягаюсь. Я пробую там, стараюсь там, ну, не в одній там футболці. У мене практично кожне відео, я стараюся щось інше, щось прикольне, щоб воно було красиво. Було цікаво дивитися. Зараз у мене така фішка, я дуже люблю ароматичні свічки. Я дуже часто там на стрімах, на відео. Там, от аромати, вони дуже класно, от іде такий асоціативний ряд, і я собі підбираю якісь, от, наприклад, свічки, там оця гра, мені здається, воно створює атмосферу. Ну, для мене хоча б дуже створює атмосферу. Звісно, смаколики, водичка. Мені якось сказали, що ти жуєш на камеру? Я так, хорошо, все, смаколики тут. Я так поїла, вирізала. Ось, це дуже допомагає, тому що іноді я там можу знімати там 3 години. І ти вже так, треба підзарядитися, бо коли ти постійно видаєш емоції, воно, звісно, складно. Але так, насправді це рандом. Дуже часто буває, виходить, наприклад, якась дуже крута гра, я от все, так, треба вже сідати, знімати. Хоп-хоп-хоп, швидко зібралася, камеру, бам-бам. До речі, дуже довго налаштовувати камеру, бо я не знімаю, типу, як там, наприклад, в OBS, одним як джерелом, типу. Так. Я знімаю окремо на камеру, окремо у мене мікрофон, окремо OBS-екран. І це там, так, погнали, хлопнув, там, тун, вмикаєш, все перевірив. Дуже часто мікрофон вимикається зараз, задовбав мене. Ось, також треба перевірити, там, переналаштувати, особливо коли після стрімів, бо там різні налаштування в OBS. Це також такий процес. От. Воно, з іншої сторони, і позитивно, тому що ти налаштовуєшся, так, як скажімо, на роботу, на настрій один, а з іншої сторони, це, звісно, так муторно, що іноді хочеться придумати якісь інші традиції, щоб відходити від цієї монотонності. А зараз я по контенту бачу, що в тебе з'являються також випуски, де ти вже не тільки про ігри розповідаєш. Книжки, кіно. А от давай з цього моменту більш детальніше. Ти хочеш розширити напрямки контенту, виходячи з того, чим ти ще цікавишся, окрім ігор? Чи це, знову ж таки, експеримент, спробувати якусь іншу цікаву нішу? От по контенту. Ну, взагалі, я кіно люблю практично так само, як ігри, може трішки менше, тому це не основний мій, скажімо так, жанр. Кіно я дуже люблю. Я вирішила спробувати, ну чому ні? Тим паче, це взагалі, ну це запозичено, це є не оригінальне. На англомовному Ютубі, ну, практично кожен летсплеєр уже спробував дивитися якісь там страшні короткометражки, відео, анімації. Я подумала, ну класно, я таке люблю, чому б не спробувати. Чесно скажу, воно зараз не особливо заходить, але я бачу дуже багато людей, їм це подобається. Ну, є відгук і присилають, що подивитися. Ось. Не думаю, що я буду прям відгалуджуватися від ігор в плані там, не знаю, окремий там канал з контентом про фільми. Ні, але я дуже хочу розвивати свій контент. Я не хочу робити одне й те саме, я хочу впроваджувати щось нове. Типу, не знаю, пограти не вдома за компом, а десь, я не знаю, в хижині, там, в лісі. Щось класне, щось цікаве, якийсь челендж. Тому, ну,
Так, розвивати контент. Книги я так, типу, рекомендую. З книгами в мене вже аж на 3-му місці. Бо в мене зараз взагалі не читун. Коли багато контенту споживаєш, так уже книги так, я поки відкладу. Але так, хочеться покращувати контент, хочеться впроваджувати щось нове. І поки що от я так трішки йду в сторону кіно. Може, і свою короткометражку на каналі викладу щось. Оу. Може бути. Доволі насичений графік, рандомно немає розкладу по записам, тоді переходимо якраз до моменту відпочинку. Тому що якщо якраз в тебе немає стабільного графіку, може бути занадто велика кількість контенту, який потрібно тобі зробити, тим паче, якщо ти ще паралельно намагаєшся спробувати інші напрямки, які долучаються до діючого плану контенту. Як ти відпочиваєш? Як ти відключаєшся від перенасичення інформацією, яку ти вбираєш з різного типу? І що для тебе є відпочинком? Для когось це просто там полежати, нічого не робити. Для когось це може бути прогулянки, активний відпочинок. Для когось це зміна картинки, поїздки. От що для тебе є цим перезапуском, щоб просто освіжити голову? Ну, я так скажу, з цим у мене зараз погано, якихось, типу, щось там, щоб у мене хороше щось взяли, там, як пораду, не можу. Зараз, на даний момент, у мене відпочинок – це от тупо от лежати і просто там, в тіктоці посидіти, звісно. Це так розряджає мозок, хоча я розумію, що це також, по суті, Це відпочинок. Я просто згадав, що я це називаю потрапити в аб'юзивні стосунки з диваном. Я ще кажу, цей бедрот, перекласти, от погнити. Да. Але раніше, насправді, я любила більш активний відпочинок, і воно допомагає. І я пораджу не бути як я, і старатися все-таки більше активностей, бо це дуже гарно допомагає. Бо у мене зараз депресія, і тому у мене зараз... Я чисто все, на що я здібна, це, на жаль, лежати. Але дуже стараюся і погуляти. У мене була звичка довгий час, я практично кожен день брала Піпіна, собака моя, хто не знає, і ми отак просто йшли в ліс, де от практично немає людей, отак от на 2 години. Він, звісно, не дуже задоволений був, він у мене цей диванний клуб, але і от гуляли, це дуже допомагає відпочити. Просто зараз, ми, наприклад, вибралися у відпустку, поїхали. Я думала, ми на тиждень на море поїхали, і тиждень я от просто нічого не робила. Я не робила контент наперед, але зараз я розумію, що не особливо допомогло. Тому щось прям порадити, як відпочити, не знаю, тому що я розумію, що я вже, 2-й рік, ти сказав, я просто чесно... Наскільки я пам'ятаю, 2-й рік. Перший рік ти якраз дійшла до позначки 100 тисяч підписників і доволі швидко. Клас! А Який клас! 2-й рік ти дуже активно набрала наступну 100 і з вершком. Я, якщо не помиляюся, на момент, коли було нас акредитації на перший фанкон... Ой, щось 40 тисяч, по-моєму, було, так? В тебе більше було. В тебе було десь близько 80-70 тисяч підписників. Ой, правда? Бо я пам'ятаю, коли я йшла, я взагалі ж нічого цього не знала, і я так, я кажу, до мене не приймуть, типу. Не приймуть, а потім Келі, до речі, по-моєму, зв'язалася, каже, з руками і ногами. Так. Вау! Було здивування, що я потім прийшла на перший фанкон, було вже 100 тисяч. Ось. Да. І я не просто так це підкреслив на початку, що реально велика кількість колег в ігровому сегменті суму з позначку від 200 могли збирати велику кількість часу, там по 5, по 6, по 7 років. Навіть взяти Олбоя, він не дуже швидко набрав планочку, там 200 чимось підписників, 1000, чесно не пам'ятаю. До речі, десь, по-моєму, в один момент, щось я таке пам'ятаю. Ні, Чи ні? Він довше на Ютубі. Довше. Ні, це я знаю, я в плані, що от коли я переходила, але десь... він йшов до цієї позначки дуже довго. Якщо взяти в порівнянні з тим, як ти швидко набрала кількість підписників, тому я і зазначаю постійно, як і на фанконі, цю фразу в мене могли чути феномен. Бо для україномовного напрямку в Ютубі це в позитивному аспекті є феномен, щоб креаторка швидко набрала підписників.
без якихось токсичних маніпуляцій, без якогось хайпу, Що? коли ним користуються специфічно як треш-контент. І при цьому не просто як там мертві підписники, які можуть через раз подивитися випуск. У Ніки, по-перше, лояльна аудиторія, і це показник не тільки по переглядам контенту, а показник по офлайн подіям. Ми просто трошки далі перейдемо до теми фанкона, де безпосередньо я бачив ті черги людей, які хотіли Свідком. поспілкуватися з Нікою. Але до цього трошки далі. Ще, що я хотів тебе запитати. От як справлятися з емоціями? То ти якраз зазначила, що в тебе зараз етап емоційний, як депресія, і незважаючи на це, ти робиш контент, де через себе потрібно пропускати велику кількість різних емоцій. Це, як на мене, дуже виснажливо. Угу. І все рівно з якимось часом це може прийти до того, що ти маєш з однієї сторони для контенту показати емоцію, розуміючи, що тут А не потрібна хочеться, да? емоція, а вона в тебе не може вийти, тому що ти емоційно спустошена. Чи, на твою думку, ти зможеш з цим справитися? І чи є для тебе дуже критична ситуація, коли є спонтанна емоція, або коли ти її прогнозуєш, і ти розумієш, що просто треба зробити, бо тут треба її зробити. Як нереальна емоція, типу, яку ти зараз не відчуваєш. Мені тут трішки, не знаю, не повезло. Я взагалі емоційна. Я дуже емоційна і в житті, і ті, хто бачив мене на фанконі. Бо, звісно, я бачу, що пишуть там. І на початку, коли я навіть тільки починала, мої емоції, вони незвичні. Я це дуже розумію. Особливо, коли люди там самі по собі по характеру не емоційні, чи не звикли бути в такому. Там немає таких друзів, немає такого оточення. І тут Ніка. У мене просто, навіть мама, я там щось їй розказала. Угу, зрозуміло. Кажу: мама, чого ти не радуєшся? Я б тут уже стрибала. Воно що мені стрибати? Такі люди. І мені ще на початку, коли там я тільки почала там якісь відео мої залітати, летсплеї. Боже, як ти переграєш, яка акторська гра? Вау, то ви зі мною ще в житті не бачилися, народ. Ви що? А що тоді буде? Це просто, і я довгий час, мене це подавляло. Якось мені було це неприємно, я так, я занадто емоційна. Треба там якось себе подавляти. Але я задля того зараз, я взагалі пішла в психотерапію, я задля того зараз і свою депресію лікую, там антидепресанти п'ю, працюю над собою навпаки, щоб себе приймати. І, звісно, у мене були такі ситуації, там, не буду казати, які, навіть, Боже, мобілізація чоловіка. Капець, все, життя стало. І він мене дуже і підтримував, допомагав. Тут я йому стала підтримкою. Це також на мене спрацювало. Я пам'ятаю, я тоді, до речі, про лояльну аудиторію, за що я просто... Це дійсно феномен. Я сама в шоці. Хто ці люди? Боже, це просто. Я до сих пір не вірю, я дуже вдячна кожному. Я просто можу написати: хороші мої, от у мене така ситуація, я писала прямо відкрито, от у мене таке сталося. Я не можу вийти. Чи я включу камеру, розплачуся, і що це буде? Бо я емоційна. Емоції у мене, в принципі, завжди є. При тому, як би мені важко не було. І я пам'ятаю, Боже, була ситуація, оце, до речі, про стріми. Одні з перших стрімів, все, от уже виходити, там сталася одна ситуація. Але якось я наче можу, не знаю, як це виходить, відділяти от мій канал, це вже як окремий такий для мене от світ. Там можна відволікти, навіть там я відволікаюся. Коли мені пишуть, я дивлюся твої відео, і я забуваю про проблеми. От і якось я, може, так психологічно себе налаштувала. От на моєму каналі оцей затишний куточок. І навіть коли я вмикаю камеру, все. Проблема почекає. Ми зараз тут розслабимося, повеселимося. Я не можу казати ніколи. Зараз це справжні емоції, вони поки є, слава Богу, сподіваюся, вони будуть завжди. Я просто розумію, що якщо це вже буде акторська гра,
Хоча це складно, коли ти імпровізуєш. Ну, от як ти зіграєш там скрімер, чи коли щось там відбувається таке на екрані, що ти там, так. як там не відреагувати. Просто якщо це вже буде гра акторська, в цьому не буде сенсу. І я ж розумію, що також частиною, мабуть, успіху мого каналу, якщо це так можу назвати, є все-таки оці мої емоції, які якось приваблюють, може, глядачів, і їм цікаво. Ти якраз сказала, що були в тебе коментарі від глядачів, які бачають, що в тебе надмірна емоційність в кадрі. Але слухай, це твій контент, це твій канал, і ти показуєш, як ти себе відчуваєш і яка ти є в реальності. Е, Ти казала, що в деяких моментах до своїх підписників у виборі контенту ігор ти намагаєшся знайти компроміс. От з емоційністю. Чи це не є момент, що ти хочеш піти на компроміс з ними і десь менше емоцій, десь більше емоцій? Чи все ж таки ти готова сприймати от в цьому напрямку, що я емоційна, я така? Будь ласка, якщо вам подобається, я буду дуже радий вас бачити на каналі і будемо разом грати. Не подобається, ну, sorry, not sorry, скажімо так. Ти вже прийшла до цієї думки, що не змінювати себе під запит глядачів. Це по-перше. А по-друге, на твою думку, чи все ж таки змінюватися під запит глядачів? Не за контент зараз кажемо, а за подачу себе як людини в кадрі. Чи є це необхідним для того, щоб досягнути якоїсь кількості підписників? У мене є чітка відповідь: не треба змінюватися. Компроміс, я маю на увазі, це суто там рекомендують якусь гру. І я бачу, що ну хочуть. Окей, я зіграю, навіть якщо вона мені в результаті не сподобається, я це чесно скажу в кінці відео. Я пограла, ну мені не сподобалося, наприклад. Це суто по вибору ігор. Як я і розказувала, у мене був оцей період, бо це все для мене вперше. Ну, я така людина, я все сприймаю як на особисте, дуже воно на мене впливає. І от я задавала собі питання, що я хочу? Подавляти себе, тому що хтось там десь написав. Правильно? Чи я буду з самою собою, я буду боротися за себе. Я буду приймати себе, я буду другом сама собі. Я емоційна, все. Вам не подобається? Камон, можете подивитися будь-кого, хто вам подобається інший. І ні, не треба. Негативних коментарів, їх завжди менше. Їх завжди менше. І, звісно, коли я бачу 1000 Ніка, клас, супер, боже, як весело, круто, і коли мені пишуть от не зупиняйся, продовжуй. І хтось один напише, це все акторська гра. Кого краще слухати? Це так, але з свого досвіду, знаєш, коли там є велика кількість позитивних відгуків і буквально там 2-3 сирнули, ти все рівно фокусуєшся на це. Так. Я тебе розумію, 100%. От хтось, мільйон, все, і хтось один, все, коротше. І це дуже сильно вганяє в не знаю, зменшення якоїсь внутрішньої самооцінки, ти шукаєш реально, чи може це є проблематика в цьому, але, тим паче, ти людина, яка емоційно і дуже близько це все сприймаєш. Як боротися з хейтом в плані, як абстрагуватися від нього? Тим паче, чим більша кількість людей дивляться твій контент, тим більше різних людей з тобою взаємодіють. І коли ти маленький канал, який тільки доходить до 1000 підписників, хейту може бути пропорційно менше, ту кількість обширного видачі. А в тебе на твою кількість підписників є різні люди, які можуть писати доволі неприємні речі. От як ти з цим справляєшся? Бо я з свого досвіду не дуже не справляюсь. Я тебе дуже розумію, це абсолютно дуже приємно чути, що бачиш, і не тільки у мене так. До речі, цікава штука, що навпаки я звертала на хейт більше, коли у мене канал був маленький. Тому що цей хейт, він не губиться, його ще більше видно. Коли ти отримаєш, наприклад, 2 коментаря за день, і один з цих коментарів, боже, що це таке? І ти так, о Боже. І один тільки хороший. Боже, який жах. Дуже складно було. Тим паче я тільки починала. Це для мене прям дитятко, це маленький ципочка, яку ти вирощуєш. І якась бяка прийшла, тобі це написала. Зараз, навпаки, більше коментарів, воно просто губиться. І я розумію, хейт є.
Але зараз я вже чисто фізично я не можу все прочитати. Хоча я навпаки, ти знаєш, що я навпаки стараюся підтримувати прямо стосунки, діалог. Тобто я стараюся відповідати на коментарі, я стараюся все читати, помічати всі там якісь рекомендації. Але воно губиться. І як з часом я почала боротися, звісно, емоційно, все одно це задіває. Задіває. Там, наприклад, з психологом, психотерапія. Ти там поговорив, та це каже, негативний коментар, це каже про людину, а не про тебе. Я логічно це все розумію, але емоційно неприємно. І, звісно, бувають такі періоди, коли як я називаю, я щось загналася. Почитала негативних коментарів, сиджу, о Боже, що це я така погана виходить, який жах. Але як справляюся, я навчилася просто тупо ігнорувати. І я навчилася сприймати свій канал, це мій канал. Я тут головна, це факт. У мене є воля взагалі видалятися. Я взагалі можу канал там видалити, все. Тобто це мій канал. Так, ви маєте вплив, люди, які ви частина його, ви маєте вплив. Але все одно це я основа. І я просто, якщо я раніше мене задівали ці коментарі, я там, особливо коли пишуть, це не про мене, це взагалі ви про кого пишете, і ти починаєш пробувати вступати в діалог. Я ж зрозуміла на своєму досвіді одну штуку. Якщо людина хоче тобі щось погане написати, не буде такого, що ти їй відповісиш, ні, це не так, а воно точно, це не так. Ні, так не буде. Якщо людина зла, якщо у людини щось погано сталося в житті, вона буде продовжувати тобі писати. Я просто видаляю. Все, притом зараз, навіть якщо я розумію, що це не прямо негативний коментар, а мені він не подобається. Наче все нормально, мені не подобається. Я видаляю. І оце розуміння контролю, воно мені реально допомогло. Мені щось не сподобалося, я видалила все. Найкраще для мене особисто – це видаляти, ігнорувати, щоб не розповсюджувати цей негатив. Все, у мене тут позитив, свій негатив собі кудись. Я не буду в це вступати і це розносити. Зрозумів тебе. Дивись, наступне питання – це межа між приватністю і медійністю. Є колеги, які намагаються максимально не інтегрувати свою медійність у своє буденне життя. І, відповідно, це, скажімо так, контакт з глядачем виключно в руслі контенту, і не більш того. Навіть в соцмережах фактично не взаємодіють. Як у тебе? Що для тебе є межою? Куди ти можеш дозволити приєднатися к онлайн-ком'юніті, споглядати щось, або бути в курсі чогось поза контентом, саме з твого особистого життя? А що для тебе є табу, щоб ти не хотіла долучати велику масу людей, щоб це було саме приватне, твоє окреме? Я можу сказати, що я достатньо відкрита. Не знаю, плюс чи мінус. Ні, це кожен вибирає для себе. Так, життя ще покаже, як воно мені зіграє. Я дуже відкрита. Я ділюся якимись своїми історіями. Все, що відбувається в житті, це нормально. Я нікого не засуджую, мене ніхто не засуджує. Все буває. Розказую, показую. Але тут такий фактор, що якби я не хотіла, наприклад, більше себе проявляти в медіа, у мене просто не виходить в плані по часу і фізично. Межа, мабуть, є межа. І це здорова межа. Вона повинна бути у кожної людини, яка має якусь медійність, тому що дуже легко запустити дуже близько. Просто коли приходять до тебе в особисті, а приїдьте до мене, побачимося. Дай свій номер телефону, давай дружити, тому подібне. Приходиться притримуватися цієї межі. Все, ми спілкуємося суто по контенту. Я можу розказати якісь свої історії. Тобто я вважаю, це достатньо відкрито, наскільки це безпечно. Але, звісно, я не заводжу дружбу. Навіть в житті ми можемо сфоткатися, обійнятися, клас, супер, дякую, але, звісно, це не переходить в якесь особисте спілкування. Отак. Зрозумів тебе.
Тепер саме безпосередньо технічне складове твого каналу. Що змінилося з самого початку, як ти починала, що є наразі, що змінилося по техніці? Чим ти задоволена, що ти купила для каналу, і воно навіть тобі допомагає в буденному житті? Мгм. І на твою думку, який мінімальний став був би доречним для людини, яка тільки запускає свій канал по летсплею? Ну, свого особистого Мгм. досвіду. Я розумію, що це може більш-менш буде те саме, що більшість креаторів кажуть, а можливо, в тебе є там особистий нюансик, який от для себе ти відкрила. І саме головне, які покращення ти ще плануєш саме з технічної сторони зробити для свого каналу. Ну, мабуть, найбільшою покупкою це був мій комп'ютер, про який я все життя мріяла. Мій достатньо потужний комп'ютер, бо я починала з ноутбука. І я казала, що я починала без камери. Тож, якщо, от, наприклад, там, яку техніку потрібно, щоб почати. Достатньо мікрофона. Ну, мікрофон, звісно, бажано хороший, наскільки це можливо. Хоча я розумію, звісно, це вже питання бюджету. Але, Боже, почати можна записувати, я ж кажу, на ноутбук. В ноутбуці є камера, будь ласка, мікрофон є, будь ласка. Ось, я починала з ноутбука, потім, достатньо, вже давно. Але, да, у мене був збір, зібрали на комп'ютер. Я ще дуже багато докладала, але таке. От, це мій комп'ютер, і я зараз... я за комп'ютером дуже багато кожен день. І це я на ньому працюю, я на ньому творю, я на ньому відпочиваю. Це от така була найдорожча і дуже класна покупка. Мікрофон у мене мій старий, в принципі. Я його ж давно не покращувала, хоча, звісно, хочеться, бо він у мене щось погано себе веде в останній час. Камера, я вважаю, це, до речі, дуже така велика частина мого каналу, тому що у мене гарна якість саме камери. Це не вебка, це повноцінна камера, на яку я все, по суті, знімаю. Вона мінялася 2 рази, але ми її купували в основному не для мене, не для мого каналу. У мене тоді чоловік, він працював, і він в рамках своєї професії потрібно було оновлювати камеру, і ми оновлювали. І я так, клас, ще буду я на неї знімати. Так от, вбиваємо 2 зайця зразу. Світло купувала. На світло також витратилося достатньо. Але знову ж, це все йшло у покращення. Я хочу красивіше картинку. Картинка красива. Так, мені треба там світло, там оцей мій огромний, оцей софіт-прожектор мій, який ліпить в мене, щоб була класна картинка. Покращувати, можливо, докупати світло. Але, звісно, моєю найбільшою мрією це, мабуть, чи переїхати, чи зняти студію, щоб знімати. Тому що зараз у мене дуже мало місця, і хоч я і зробила якийсь фон, який можна, але, наприклад, якщо це якісь інтеграції, просто ніде. І, наприклад, навіть про фанкон дуже багато подарунків надарували. Ніка, чому в кадрі там немає моїх подарунків? Їх нікуди діти, про мене просто немає фізичного місця. Ось, тому, мабуть, покращення, так, це б, звісно, хотілося б, може, якесь приміщення краще того, що в мене є. Знову ж таки, з практики, що в тебе дуже складно з розкладом, Угу. і все рівно воно більш інтегроване, як вдома, що ти можеш у будь-який момент запуститися. Тут, скоріш за все, варіант з більшого приміщення, але житлового приміщення. Тому що якщо просто студія, і оце планувати, ще дорога, доїхати. Так, це складно. Коли це графік часу, як мінімум. Так. Це було б в ідеалі. Погоджуюсь. Рольова модель. От хто з людей для тебе є гарною рольовою моделлю, на яку ти б хотіла походити? Можливо, в якомусь, не знаю, в розвитку, в професії, або в навичках, або в позиції. От людина, яка для тебе є гарним прикладом, на кого ти рівняєшся. Конкретно людини, прям от щоб я рівнялася як людина, немає. Немає у мене ніяких кумирів. От я пробую знайти себе, щоб от я. Є я, а не пробую там походити на когось. Але от якщо відповісти на це питання, це, мабуть,
хто повпливали на мій контент. Зразу скажу, що я з самого дитинства дивилася англомовний контент, і до сих пір це вже як звичка. Я дивлюся тільки англомовний, в більшості. І є такий летсплеєр Корі Кеншин. Він на мене дуже-дуже вплинув в плані того, навіть не те, який контент я хочу, а що несе мій контент. Оце добро, якийсь урок. Не просто от бездумно пограли, а який урок ми з цього винесли. Давайте поспілкуємося. Що ви думаєте, що я думаю. І я знаю, що багато людей мені пишуть, що клас, от я як з кращою подругою посиділа і поспілкувалася. Ось, я оце. І навіть не дивлячись, от у нього там, Боже, скільки у нього, там мільйони підписників, і він все одно залишає, от ти його сприймаєш все одно як друга. Ти не сприймаєш його як якусь там зірку вже, о, він десь далеко, це там. Ні, і от я б хотіла також залишатися такою, щоб ми з вами друзі. Ми просто добрі друзі, в нас між нами нічого негативного. Тому що мене там до сих пір дивує, навіть там на фанконі, там люди до мене бояться підійти. Я вас більше боюся, типу. Я хочу, щоб так і було. У нас дружба, у нас стосунки. Не я там до сих пір ріже слух, там, коли кажуть, там інфлюенсер, блогер. Ні, я проста людина. Я в першу чергу проста людина. Все. Там, я роблю щось хороше, роблю помилки. У нас з вами на каналі, знову ж, я бачу як стосунки. Ви ж мене постійно дивитеся, мені там іноді кажуть, у нас кожен день з вас починається, ви вже як член сім'ї. Класно, круто, типу. Давайте і будемо впливати на один одного позитивно. Ось так. І він для мене, мабуть, в цьому став навіть не рольовою моделлю, а він вплинув, що я теж так хочу. А тепер переходимо до фанкону. Якщо ви не знаєте, це фестиваль поп-культури, який відбувається в Києві 7-8 червня. Він уже в нас був 2 роки, в поточному і в минулому році, і там як експериментальний такий момент, нетиповий для фестивалю поп-культури, був YouTube-сектор. Туди запрошувалися крієйтори, подавали заявочки, когось запрошували для того, щоб фізично глядачі могли поспілкуватися, взяти автограф з нашими українськими блогерами. Так ось, що перший фанкон, що другий фанкон, була присутня Ніка. Але я не знаю, може я не буду лінуватися і вставлю якісь фотоші картинки, але не обіцяю. Ви би бачили ту кількість людей, які фізично завітали на фанкон з метою поспілкуватися з Нікою. Тому я і казав, що це для мене дуже сильний показник лояльної аудиторії, яка не обмежується тільки комунікацією на платформі YouTube, як в контенті або соцмережах, а ще додатково знаходить можливість і час завітати фізично на якусь подію, де є присутня Ніка. До речі, ти була також на фестивалі Гаррі Поттер, якщо не помиляюся. Відвідувала? Я так, як гостя просто. Як гостя. Про фанкон. Розкажи, як тебе це дійство, чи розраховувала ти на таку зустріч від глядачів? Я просто не знаю, в яких емоціях ти перебувала, тому що я зі сторони стояв такий «Ого!». Не розраховувала. Я пам'ятаю, я постійно це розказую, я там з психологом окремі сеанси, я кажу, я страшно боялася їхати на фестиваль. Повторюся, я тривожник. У мене завжди найгірші просто. Мене ж тоді, по-моєму, я і на Q&A мене поставили, правильно? Так. І я просто кажу, до мене ніхто не прийде. Зараз я вже думаю, і не прийшов би ніхто, це нормально. Чого я тоді так болісно це сприймала? Зараз я вже на це дивлюсь, чого, не прийшов би ніхто, спілкувалася б з іншими блогерами взагалі. Чого я не робила, саме тому, що більше з фанатами спілкувалася. І я казала, я не знаю, хто мені ніхто, я буду сидіти, мені ніхто питання не задасть. Мене там заспокоювали, будуть ведучі, щось питати. І просто, я пам'ятаю, ми приходимо, я тоді відео знімала, і ми хотіли, ще не зайшли в саму, як в приміщення, і там оця ж черга. Так. І ми просто підійшли, я там хотіла зняти кадр, ось ми там підійшли до черги. І просто я ще там Віталік вмикає камеру,
І підбігає хлопчик-волонтер. Такий, Ніка, це ви легенда. І я уже запахло смаженим, щось тут не то. І я так, це вже, от, чесно, перші рази, коли мене впізнавали, просто таке відчуття, наче це я граю за когось. Я десь вдома, от Ніка справжня десь вдома, а тут щось от мені сниться. І да, я пам'ятаю, ми прийшли, і я ще не дійшла до самої зони, я там іще її толком навіть не побачила. Уже компанія людей, і мене просто отак от цією компанією так підняли, і просто, я пам'ятаю, на скелі потім знайшла, каже, так, давайте, якби туди, куди треба, тому що ми тут забиваємо місце. Чесно, перший фанкон я вже не так пам'ятаю. Другий для мене ще більш став шоком, тому що я так, хто в другий рік до мене прийде? Кому на другий рік от збреде просто прийти там на мене подивитися? І тут ми приходимо, я пам'ятаю, ми так заходимо, і Віталік такий, Ніка, там капець. Ні. І я в чому прикол, що я навіть цю чергу не бачила. До мене підходили люди і казали, Нік, там капець. А я її не бачу, тому що мене так всі обгородили. І чесно, включається адреналін з переляку. І ти так трішечки так на автоматизмі, особливо коли другий фанкон, дуже велика черга, мені багато казали, а я хочу з усіма поспілкуватися, там, побільше пообійматися. Тому що для мене кожна оця інтеракція – це якесь свято. Це не автоматично, здрасте, сфоткалися, давайте. Ні, це для мене такий феєрверк, і хочеться з кожним просто 300 раз обійнятися. Я так і робила, правда, але мене сварили, що Нік, там дуже багато людей, пробуй не розмовляти, пробуй швидко, не виходила. І я би фізично не змогла. І мені дуже, дуже образливо, що не всі побачилися. Дуже образливо і дуже хотіла з усіма. Це просто фізично, я пам'ятаю, Келі, ми так всі під руки, все виносимо. До сих пір не вірю. До сих пір не віриться. Може, це якась моя супернизька самооцінка, не знаю. Не віриться. Я до сих пір, хтось мені каже, Ніка, там така черга була. Наче це не зі мною було. Не знаю, коли прийде це розуміння, що ого, оце так. Поки що це... Я ж кажу, кожна людина, яка до мене підходила, це був для мене такий, міні-шок, міні-феєрверк, тому що не можеш повірити, що це виходить кожна оця одиниця людей з 200 тисяч, це справжня людина. І чесно, я відверто не знаю, скільки людей приходило до мене. Але це кожна людина дивиться, у неї є думка про мене, якісь моменти, які вони в мені там хтось більше, хтось менше любить. Це дуже цікаво. Зроблю просто ще одне уточнення. Перший фанкон, він, я маю на увазі YouTube-сектор, навіть не мав розкладу. Там багато чого було спонтанно і не заплановано. І, відповідно, навіть не було розкладу, коли той чи інший блогер просто буде знаходитися на локації, щоб фізично можна було зустріти і подивитися. В той час багато відвідувачів, які прийшли на Ніку, вони постійно приходили, а де Ніка, щоб знайти. І тому воно було розпорошене. Другий фанкон, там вже був розклад. Розклад як і сцени, так і безпосередньо подій автограф-сесії. Там було сплановано так, що на автограф-сесію давалося, годинка. Люди вже знали на котру годину, в якій локації конкретно буде Ніка. Це ми кажемо по другому фанкону. І, відповідно, вони вже готувалися, вони були на місці, вони не розбігалися, тому що вони хоча б розуміють ці проміжутковий час, коли Ніка буде тут фізично. І Ніка просто, я пам'ятаю ту картинку, заходить з сумкою, така, кидає сумку, побачив, що люди стоять, готова обніматися, підходьте. І вона одразу пішла. Але проблема в тому, що за годину це нереально. Не справилися. Це навіть, не знаю, 20% тої черги не була, опрацьована, я не знаю, яке інакше слово додати. І
Чому Ніка каже, що потім її, по суті, виносили? Да. Тому що вона простояла на автора в сесії, напевно, близько 4 годин. Да, там десь 4 з чимось, да. І це без перерви, я не знаю, навіть не встигти водички попити. Тобто людина просто встигла тільки зайти в павільйон на фанкон, кинути сумку, погнали. І 4 години вона з вами. І це фізично просто нереально. Тому тут, з однієї сторони, я розумію, що тобі було і сумно, що ти не Не з усіма змогла змогла поспілкуватися, там якось повзаємодіяти, сфотографуватися. Але з іншої сторони, я думаю, глядачі твої і так розуміють, що це фізично навантаження, це дуже складно для живої людини. От просто от не дати автограф, а розписатися, знаєш, як от штампи пороздавати. Звісно, от це ти даєш якусь комунікація, що була. емоцію. Так, А це так. більше часу, більше емоцій, і це фізично ще більше от потребує ресурсів. Я не знаю, як буде на наступному фанконі, Ой, ой-ой-ой. тому що ти працюєш, ти зростаєш, як і в кількості підписників, так і в якості, і більше людей про тебе дізнаються з різних форматів, не тільки безпосередньо твого контенту. Мгм. Так само, можливо, хтось з тобою познайомився і на фанконі, і поза іншим якимось контентом. І для організаторів фанкона є задача зірочкою. Як придумати авторів зону так, щоб черга не заважала взагалі людям приходити на зону? Мені потім просто скаржилися, що люди думали, що це на саму зону Так. черга. Так. І мене просто, мої там і чоловіки, у мене менеджерка була, вони бігали, пробували також організувати. Ой, так, це, звісно, з організацією треба продумати це. Це факт. Будемо щось намагатися робити. Але це не змінює той момент, що тебе чекаємо на наступний фанкон. Так точно. Так що так. Добре. Стосовно колег, я от якраз почув, що ти сказала, що, на жаль, такої можливості в тебе не було, щоб з кимось нормально познайомитися, поспілкуватися, позаємодіяти. Хоча, в принципі, платформа YouTube-сектору, вона і розрахована на те, щоб креатори якось об'єднувалися, робили колаборації, знайомилися. Іноді простіше налагодити контакти вживу, ніж там якимись переписками і зрозуміти, чи по вайбу тобі ця людина подобається, чи ти хотів би взаємодіяти з цією людиною медійно. Так ось, все ж таки, може, була можливість з кимось тобі поспілкуватися? Це перше питання. І друге питання, з ким би ти хотіла би поспілкуватися, не на фанконі вже, ми кажемо так, а поза, от з колег, можливо, за кимось ти слідкуєш за його діяльністю? Зразу скажу, повторюся, я тривожник. Я такий, у мене прям цей діагноз соціальна тривожність. Дуже мені складно, особливо першій, заводити якісь знайомства. Я з цим дуже працюю. І от першим моїм таким досягненням було, є такий канал, до речі, класний, Дуся. Він робить також летсплеї. Ну, взагалі у нього дайрос по Майнкрафту, а інший він ще робить летсплеї. Ну, от сподобався він мені і написала, у нас була колаборація, він дуже класний, на другому фанконі я вирвалася до нього, також коли була у нього автограф-сесія, дуже рада. І взагалі хочу сказати, що, звісно, я логічно, от у мене є бажання, я розумію, що мені хочеться більше спілкуватися і взагалі досліджувати і пізнавати, а що у нас, от, що взагалі є таке український YouTube. Тому що я цього всього не знаю. І я бачу, що у нас на українському YouTube, я так розумію, є як компанія, бо він насправді він маленький ще. Хотілося б більше розвивати, і зараз вже набагато більше людей з'являється, що я дуже рада. Є компанія людей, які от з самого початку уже от як олдбой, такі мастодонти, Big Boss, які вже дуже довго це роблять. Звісно, я побоялася там йому написати «Здрасте». Боже, Міша вживу такі бубочка. Ні, і я дуже до речі, я, по-моєму, олдбоя не бачила на Він второму. був на першому фанконі, на поточному, другому, на жаль, він не був присутній. От я його на второму не бачила. І бачиш, воно от фізично не виходить, щоб я могла просто так прийти на зону. Привіт, привіт, привіт. Тобто я навіть ні з Келлі, ні з тобою там толком не цей. Коли у мене виходила хвилина, хотілося так соціальну батарейку просто перезарядити, бо фізично сил немає, як і морально. Але хочеться просто більше поспілкуватися, дізнатися. Ти правильно сказав. Недостатньо просто бути колегами.
Хочеться, щоб людина підходила по вайбу, тому що, ну, звісно, я людина, я розумію, що мені, звісно, хочеться робити колаборації якісь, співпрацювати саме з людиною, з якою я розумію, що мені буде комфортно, і я зможу себе почувати комфортно і розкритися. Тому що, ну, навіть з людиною, якою тобі там ти по вайбу підходиш, все одно ці якісь перші там. Ну, я особисто, я ж кажу, я не екстроверт, я не можу там залетіти, все, поїхали. Ні. Я закриваюся в собі, звісно. Це буде дуже видно в контенті емоційно. Якщо це робиться, бо це просто потрібно зробити для якогось поширення контенту так. або збільшення аудиторії. Тому що будь-яка колаборація це по суті умовний обмін аудиторією. Так. Не факт в співвідношенні 100% на 100%, але все рівно люди, які слідкують за одним блогером, можуть дізнатися про іншого блогера, і навпаки, так воно може діяти, як, скажімо так, спільна допомога один одному. Іноді колаборації формуються на базі цікавої ідеї, яка об'єднує творців, їм цікаво от зробити цей спільний контент, бо ідея там зачепила, незважаючи на те, як це може вплинути на аудиторію ту чи іншу в плані там обміну аудиторії. От, до речі, можна, вибач, Так. переб'ю. Ти дуже класну штуку сказав. Хочеться на фанконі, щоб було, мабуть, більше інтерактивів, на які ти розумієш, що мене вичіплять, якісь більше інтерактиви от між блогерами, щоб ми могли поспілкуватися. Не тільки от там з підписниками. Як дискусійна платформа, але блогер з блогером. От, да, щось таке, щоб можна було познайомитися, і це, треба. Знаєш, то не сам підходиш. Оце дуже круто було би, насправді. Ну, з практики, скажу тобі так, все рівно потрібно задавати якусь тему або Так. модерацію, тому що блогери в кадрі можуть бути доволі емоційними, імпульсивними, говорливими людьми. В житті більшість може бути дуже сором'язливими і замкнутими. І посади одного блогера з іншим блогером, дай мікрофони і скажи «спілкуйтеся», і зараз згадав інший мем до цього, «спілкуйтеся», з цього може нічого не вийти, як варіант. Окей. Окей, Даурос був на фанконі, ми бачилися. Дуже гарний косплей в нього був. Так, до речі. До речі, два. Був хард Один косплей день. і більш такий лайтовий. Це якраз, коли він брав участь уже на сцені, це був у нього лайтовий косплей, наскільки пам'ятаю. Але з ким би теоретично ти б хотіла би колаборацію? Навіть зараз, якщо там відкинути, що ця людина може там на тебе дивитися, ти така, я б хотіла би спробувати. Значить, підстава виходить, я скажу. Це не підстава, це, знаєш, це многоходовочка. Поштовх. Тому що ти кажеш, ти сама перше не можеш, бо соромишся. А так людина подивилася, така, ага. І такий, Нік, привіт. Мабуть, один з перших летсплеєрів, до речі, на яких я дивилася, коли починала. Так. Бо я, наприклад, коли починала, треба розвідати обстановку, що взагалі зараз з українськими летсплеями. Я, до речі, коли починала, дуже мало було. І Мельор Макс. Він прям просто... І він такий душечка. Він мені, здається, мені по вайбу, Угу. Меч. Щось є. Просто я дивлюся, мені подобається. В принципі, було б круто. Окей, а якщо не летсплеї, якщо якісь інші Якщо не напрямки? летсплеї, мабуть, кіно. Не знаю, куди, бо я розумію, що кіно велике. Я ж розумію, що, наприклад, в колаборації все одно повинна бути якась вигода в будь-якому випадку. Це ж так. Мабуть, про кіно якийсь канал. Але, чесно, не можу точно назвати, який саме. Але хто хоче. Я залюбки. Майнкрафтом. Movie. Привіт. До речі. Якраз розглядає треш кіно і жахастика, але цікава концепція. Або, до речі, культовик, але в неї підхід до контенту, просто вона робить косплей, деталізований косплей під персонажа, про якого вона розповідає, і там вкладається просто колосальна робота в побудову цього образу. Є варіанти кіно, і, до речі, вони були присутні на фанконі, і я сподіваюся, наступні теж будуть. Мені потрібно, напевно, буде зробити так. Ставимо бар'єр, стоп, Ніка, пішли, там є якраз блогери, познайомилися. Це точно. Ще, до речі, за що забув тебе запитати, це, до речі, було теж на першому фанконі, коли підписники Ніки такі питали, Ніка, а коли буде мерч? Ніка, я планую, я вже скоро зроблю. Мерч. Чи зробила, чи ні? Що саме зробила? Чому саме цей товар, чому таке подача була?
виборі конкретно цього. І що би ти хотіла би зробити по мерчу, можливо, щось нове? Ну, поки плануєш, але от тобі здається, це було б те, що підкреслить тебе як от блогерку і те, що по вайбу асоціюється з тобою. Мерч я зробила тоді. Я тоді зробила футболки, шкарпетки і стікери. Притом стікери, ну я прям, коли я щось роблю, я стараюся до цього підходити всією душею. Тим паче, ну, були там пропозиції, коли такі великі, як, ну, не маркетплейси, вони, от у них є стандартні там чашки, все, вони ліплять твій дизайн, це одне і те ж, це нічого унікального. Мені ж все ж таки хотілося щось своє і унікальне. І я зробила футболки з Піпіном тоді класні, шкарпеточки. Ну, типу, я їх зробила, щоб це був, типу, мій бренд. Стікери, до сих пір я навіть на другий фанкон приносила, принесла 100 штук, моментально їх роздала, треба було більше. Дуже вони мені подобаються. Це ми з дизайнеркою, ми розробляли цей дизайн, я купувала його, дуже класні. Я думаю, я їх ще надрукую в будь-якому випадку. Не знаю, чи буду я їх ще продавати, але от я зробила цей мерч, там якусь конкретну партію, і розпродали. Розпродали, і я знаю, до сих пір питають у мене про мерч. Зараз його немає. Чого? Просто тому, що коли ти підходиш до цього з душею, я по суті, може це і помилка була, що я підійшла до цього як до нового бренду, як прям от створити свій бізнес. Це було дуже-дуже складно. І зараз особливо. Скажу, що в мене немає команди взагалі, я все сама роблю. Тобто ніхто мені не допомагає ні в яких моментах. І самі цим займатися це дуже складно. І я зрозуміла для себе відповідь, чого у нас українські бренди такі дорогі. Це дорого. Навіть зробити футболку, те, на що я розраховувала, там мені писали, чого так дорого. Я кажу, це ще не дорого, це я ще дуже лояльно, бо я могла там як блогер там взагалі залупитися. Я розумію, ставлять великі ціни. Це дуже дорого. У нас дуже в Україні матеріали дорогі, особливо, якщо ти хочеш зробити не по шаблону зі своїм дизайном, а саме от щось класне, унікальне своє. Це дуже дорого, дуже багато затрат, їздити, щось думати, міряти, там, тканини. Я це поробила і зрозуміла, що, мабуть, поки що ні. Може, в майбутньому. Я б футболки... У мене просто... В чому прикол, що у мене навіть дизайн футболки вже є. Я його розробила. Дуже класний, там прям, бомба. Але от реалізувати його на футболці, і це дуже дорого, я розумію, що просто я особисто за таку ціну б не купила. Як я можу тоді іншим це продавати? Хотіла б футболку. Можливо, колаборація з якимось брендом, наприклад, де у них є вже якісь потужності, і вони можуть запропонувати там кращу ціну. Свою там окрему лінійку. Так, якусь колаборацію, співпрацю, наприклад. Футболки, шкарпетки б хотіла. Шкарпетки, я думаю, я зроблю. Тому що там, може, там з Жераром якісь класні. Я сама люблю якісь там яскраві круті шкарпетки. Стікери. Та, мабуть, поки і все. Я ж кажу, оце ми розпродали, і я далі особливо не думала, тому що я поки що розумію, що немає сил зробити це, як я хочу, якісно. А робити халтуру, аби продати... Ну так. Да. Це як відношення до аудиторії. Якщо робити, то робити якісно. Так. До речі, чому розлітилося 100 стікерів? Наскільки я пам'ятаю, те, що встигли занотувати волонтери на фанконі, Ніка в суботу підписала 450 чимось автографів. Це кількість людей, яка точно була до неї. Але це поправка на те, що вона встигла не з усіма поспілкуватися. Наполовину черга була зупинена. Це по-перше. По-друге, що в процесі фанкону я бачу, як Ніку ще по території знаходили підписники, і вона залишала автографи. Тобто це те, що пішло поза статистикою. Тобто теоретично можемо робити Х2 до цієї суми. Так. Чого ви мені не сказали? Я хоч буду знати приблизно цю цифру. Те, що встигли, занотували, да, все так і є. Це найвищий показник взаємодії серед блогерів саме на автограф-сесії. Боже, дякую. Просто дякую. Це, я ж кажу, я не вірю. Кажете цифри, у мене таке відчуття, що це
Хтось там Ні, був, не це я, а ти, хтось. Це ти. Клас. Наступний блок це вільний мікрофон, коли ти можеш спілкуватися безпосередньо з глядачами. Ти можеш побажання якесь сказати, або, можливо, пораду загальну в концепції нашого випуску, про що ми спілкувалися, або, може, ай-яй-яй, не робіть так. От що тобі зараз відлунюється, який от порив тобі є, щоб щось сказати глядачу, будь ласка. Це, мабуть, буде банально, але це те, що болить мені по моїй професії. Це позитив, не негатив. Я не буду ай-яй-яй робити. Але давайте розвивати українське. Бо вже з'явилося скільки класних каналів на українському Ютубі. Давайте відходити від російського. Давайте підтримувати Україну. Ну, я особисто знаю, що є класне. І сподіваюся, мій канал також класний, він також багато кого переманить. Давайте підтримувати, тому що саме від глядачів, від людей, які підтримують, залежить взагалі ріст, зростання і чи є мотивація у людей розвивати цей контент. Якщо ви хочете самі робити, вперед, мені здається, зараз от якраз дуже класний час почати просувати. Також, окей, за YouTube, також за наші ігри, за наші українські ігри. AAA-ігри, Stalker – клас, супер, але давайте також підтримувати інді-розробників, щоб у них було бажання, щоб у них була мотивація створювати, щоб у мене кожне друге відео було з українською класною інді-грою, з якимось класним горором. Я знаю, що є такі розробники, сама підтримую, стараюся робити, якщо щось дійсно класне на канал. І давайте дійсно будемо добрі у ці складні часи. Мені здається, треба саме розповсюджувати добру, позитивну енергію. Давайте починати і продовжувати з українського Ютубу. Будемо робити це разом. Беремося за ручки і робимо це разом. Супер, супер. І, скажімо так, на згадку про нашу з тобою бесіду, у мене традиція постійно дарувати подаруночок. Іноді я підбираю нормальні подарки, іноді ні. Я сподіваюся, що тут буде все меч. Будь ласка, це тобі чашка. Боже, ще й Гафелпа. Ну, підготувався. Я запам'ятав просто з фанкону, коли я тебе перепитував 2 рази. Що це був в тебе за... Боже, я без подарунка. Ні, Я щось... Ні, для мене подарунок – це те, що ти завітала в гості. Твоя історія, твій час – це те, що мене надихає особисто на цьому каналі і надихає наших глядачів. А це тобі, щоб ти просто запам'ятала нашу бесіду. Боже, дуже дякую. Така величезна, я обожнюю, я буду тут чай пити, клас. Я обожнюю 2 величезні. години гри будеш чого пити. Дякую, Друзі. дуже дякую. Ще раз, дуже дякую, Ніко, що завітала. А ви обов'язково пишіть коментарі. Можливо, якісь питання ми не підкреслили в цьому випуску. Ми постараємося або відповідати в коментарях на ваші запити, або, може, якось перезапишемо якийсь новий випуск з Нікою. Багато що може змінитися. Так, пишіть більше коментарів, давайте активності, щоб був ще один відео зі мною. Щоб я не відстала від Богдана. Зробимо йому більше роботи. Мені тільки за радість, якщо чесно. Але, друзі, ще раз повторюючи тезу, яка казала Ніка, підтримуйте український контент, тому що це важливо. Це круто. Важливо не тільки з позиції вдячності до праці креатора, тому що вкладається велика кількість ресурсів і фінансових, і часових для того, щоб створити ту атмосферу, яка з вами, коли ви їсте, коли ви збираєтесь лягати спати, миєте посуд або хочете просто розкрутитися від буденності. Але це також і внесок у розвиток україномовного простору, тому що чим більше ми споглядаємо відео українською, тим більше ми насичаємося українською, і нам простіше перейти на українську або бути в своєму комфортному просторі. Тож, друзі, ваш внесок саме спогляданням, коментарем або навіть просто добрим словом, це дуже є мотивуючим і підтримуючим. Обов'язково залишайте, знову ж таки повторююсь, коментарі у Ніки, позитивні, будь ласка. Слідкуйте за новими випусками в неї. Вона для вас 100% підготує щось цікаве, щось нове, тому що я бачу цей швидкий розвиток і не просто дійшли до якоїсь планки. Я бачу те, що Ніка готує для вас, напевно, щось цікаве і унікальне у подальшому. Друзі, до зустрічі. Па-па.